глядачам каналу «На студіо». Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про тему вкрай болючу для Закарпаття і для України. Власне, болючу в прямому сенсі цього слова, адже мова про коронавірус, про червону зону, про захворювання і про те, як жити з цим вірусом, з яким ми почали жити вже більше року тому. Із програми кандидат медичних наук Павло Лукач. Доброго дня. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. І близько року тому ми з вами тут зустрічалися. Так? Так. Це ще не був розпал епідемії світової, але вже всі були нажахані. Що змінилося за цей рік? Ні. Я думаю, тут не можу з вами погодитись. Якраз рік тому ніхто не був нажаханий. Рік тому я там особисто перехворів ковідом, виключно по аналізам. І сам слухав новини світові, дивилися ми там ситуацію в Італії, але перенісши ковід безсимптомно просто по аналізам, також, як звичайна людина, думав, ну, добре, ну, ковід, ну, переніс, та й добре. А от за цей час багато чого змінилося, а саме, ну, більшість людей, я так думаю, я сподіваюся на це, стали нажахані. Тому що тільки жах, тільки страх може змусити, як виявилося, наших людей якось себе берегти, берегти своїх рідних. За цей час наша медична спільнота втратила дуже багатьох колег. Наші колеги втратили своїх близьких, рідних людей. І є кожного, я думаю, є хтось знайомий, хто втратив або дуже-дуже важко переніс саме ковід. Тому, на жаль, тільки тепер ми починаємо жахатися цієї проблеми. Хоча, як виявляється, є ще досі люди, які чомусь все продовжують вважати це вигадкою і не проводять, скажімо так, протиепідемічні заходи, щоб уберегти себе від цієї зарази. Ті кадри, які ми бачили рік тому, трошки більше-менше року тому, з Італії, з Китаю, наскільки вони стали реальністю у нас в Україні? Можливо, ми десь бачимо цього менше у нас. Чи це просто ми їх не бачимо, а насправді все є? Ну, за цей рік також змінилося і наші знання про цю хворобу. І, як кажуть люди, які наші колеги, які займаються кожен день, якщо вчасно звернутися, а саме до 5-го, 7-го дня від початку симптомів, то навіть пацієнтів з групи ризику, тобто пацієнтів похилого віку, з надмірною вагою, з цукровим діабетом, можна врятувати. Тому, звісно, що смертність трошки покращилася, але, на жаль, кожен день в кожній ковідній лікарні є 1, 2, 3 пацієнта, яких врятувати не вдається. Тому ми цього так не бачимо, таких демонстративних кадрів, як було в Бергамо, коли там стояли машини військові, грузили труни. Але ситуація дуже-дуже важка. Ну, щодня ми маємо на Закарпатті більше як 660 нових офіційно зареєстрованих випадків. Чому кажу офіційно? Тому що ми не можемо знати, правда, наскільки це всі виявлені люди. Чи можемо знати? Не можемо знати. Не можемо або 100% не знаємо всіх людей, які захворіли на ковід, тому що також ми знаємо, що є родичі чи знайомі, хто здавав тест на антитіла, і виявляється, що вони вже перенесли ковід, хоча симптомів або не мали, або були симптоми настільки зглажені, що люди на них просто не звертали увагу. Тому, звісно, реальних випадків набагато більше. Добре, пане Павле, таке питання. Що таке ковід? Ми чуємо багато мільйонів, десятки версій, що це таке. Дехто каже, це захворювання кров'яної системи, дехто каже, це питання легеневих хвороб. Зараз вже говорить про нові симптоми, які на шлунково-кишковий тракт ніби впливають. Ну, загалом, що таке коронавірусна інфекція? Як фахівець, як медик, розкажіть, будь ласка. Ну, нічого не змінилося. Це є вірусне інфекційне захворювання, яке дуже часто протікає з вираженими важкими ускладненнями у певних груп пацієнтів. Але останнім часом, от ми спілкуємося з колегами з Словаччини, наприклад, останнім часом дуже важко протікає це захворювання і у молодих людей. Є велика когорта пацієнтів молодше 40 років,
яких, на жаль, не вдається врятувати. А загалом ковід нічого такого супер якогось такого інтересного собою не уявляє. Це вірус, але дуже складний, важкий в лікуванні і дуже підступний, який може протікати легко, а потім просто на протязі декількох годин перетворитися на дуже важке інфекційне захворювання. Від чого то залежить, хто як його переносить? Якби ми чітко знали, від чого це залежить, то, мабуть, ми могли би якимось чином вже вберігати пацієнтів від таких ускладнень. Але, на жаль, ми до кінця не знаємо, чому наша імунна система раптом починає так сильно, так ярко реагувати на цей вірус. Тому, на жаль, відповіді на це поки не існує. То виходить, що він в кожної людини діє, скажімо так, індивідуально. У когось він вражає легені, в когось вражає нервову систему, у когось вражає якісь інші органи. Як він діє, адже це якось незрозуміло. Знаєте, як м'ячик, який вдариться, куди хоче, туди полетів. В тому то й проблема, що нікому не зрозуміло, чому у одних є просто втрата смаку чи нюху, у інших головні болі, у ще когось є пневмонія, а ще в когось взагалі нічого, ніяких клінічних проявів. Невідома відповідь на це питання, на жаль, хоча всі, багато науковців працюють над цим і хоч хочуть дуже знайти правильну відповідь, але, на жаль, досі ми не можемо. На які симптоми варто звернути увагу людині, щоб десь себе запідозрити, що маєш цю хворобу, чи навпаки, десь себе заспокоїти? І загалом, чи можна якесь самодіагностування проводити, знати наперед, наперед цього не можеш знати, але коли щось підозрюєш, що робити? Як кажуть наші колеги, по-перше, заспокоюватись з ситуації з ковідом ніяк не можна. Розкажу вам свій власний досвід, да? Тут немає нічого такого. Я перший раз переніс ковід в квітні місяці. Перший раз ви його перенесли на раз вже? Так, в квітні місяці минулого року, просто за аналізами, без будь-якої клініки. А от уже місяць назад я переніс його повторно у важкій формі. І мені довелося навіть йти в лікарню. Із чисто власного досвіду можу сказати, що також, як звичайна людина, сподівався, що температура там декілька днів, температура якась трішки, на один град, там, на одну десяту градуса кожен день збільшувалася. Ну і як звичайна людина, думаєш, я ще не йду в лікарню, бо то буде. Завтра буде добре. Бо я лікар, я знаю краще. Якось і так також, да, тому що, і довів, якби, до такого стану, коли вже зрозумів, що ситуація набирає якихось загрозливих рис, і потрібно щось робити, і довелося йти на деякий час в лікарню, тому що вже не сила було боротися з цим ковідом. Тому і називають його дуже підступною хворобою. Він дуже поступово як розвивається у пацієнта, і ми, коли в нас є незначні зміни з дня на день, ми сприймаємо це, там трішечки піднялася температура. Була вчора там 37,3, а сьогодні 37,4. І ми звикли, одна десята, нічого страшного. Але коли це кожен день, і ми це якось там вже сприймаємо як норму, потім може бути прийти один прекрасний момент, коли ти починаєш там задихатися, і все, зробити нічого не можна. Тому в жодному випадку не заспокоюватись. Але погодьтеся, що мало хто кожен день міряє собі температуру. Всі очікують якихось, не очікують, так, але всі розуміють, коли вже якісь там є страшні симптоми, як ви кажете, велика температура, задуха, можливо, навіть втрата нюху. На це всі орієнтуються більш-менш, так? Чи є ще якісь симптоми, які мають насторожити людину? З вашого досвіду, так? Думаю, крім температури, так. Загалом це настільки поліморфне захворювання, що описати, що от такі є симптоми, звертайте на це увагу, і тоді ми точно нічого не пропустимо. На жаль, сказати про це так не можна. Якщо є
у пацієнта ковід, особливо з групи ризику, надмірна вага, цукровий діабет, інші супутні захворювання. Кожен день потрібно міряти насичення крові киснем, кожен день потрібно міряти температуру. І якщо ви бачите, що вам там на п'ятий день не стало краще, особливо таким важким пацієнтам, то треба обов'язково звертатись за медичною допомогою. Тому що з досвіду лікування наших колег, як вони вам пояснюють, що до 5-го, 7-го дня від початку клінічних симптомів ковіду, вони можуть вже щось зробити з цим пацієнтом, щоб не дати розвинутися важкому ураженню легень. Тому що коли вже таке ураження легень розвивається приблизно на 8-й, 10-й день, то зробити щось з таким пацієнтом вже дуже важко. Тому закликаю всіх наших краян дуже уважно відноситися до перебігу ковіду. І при щонайменших сумнівах в тому, що це йде кудись не туди, звертатися за медичною допомогою негайно, тому що якщо ми можемо тільки запобігати важким ускладненням. Коли ці ускладнення вже розвинулися, то боротися з ними дуже-дуже важко. Питання омолодження ковіду, питання ковіду в дітей. Це новий вірус, так званий англійський, британський, не знаю, бразильський, різні говорять. І як він проявляється зараз у дітей, у молодого покоління? Тому що насправді ми чуємо про те, що діти в школах масово хворіють кишковими інфекціями зараз, так? Умовно кажучи, ми не знаємо, що це. Діти масово не здужують, всі кажуть, це сезонність, завжди так було в цей період. Добре, було, але не було коронавірусу. І так, я згідний з вами, що не будь-яке знедужання у дитини, обов'язково це буде коронавірус, тому що інші вірусні захворювання ніхто не відміняв, і вони будуть перебігати, особливо в такий осінньо-весняний період. Щоб сказати якісь особливі симптоми у дітей, на щастя, діти все ж таки не так часто хворіють або не мають таких частих клінічних проявів ковіду. Хоча, звісно, кількість дітей з ускладненими перебігами ковідної інфекції збільшилась. Чому так сталося? Скоріш за все, це пов'язано з мутацією коронавіруса. На жаль, ми в Україні ще поки не секвенуємо геном цього ковіду, який циркулює серед українців, тому ми не можемо з точністю там сказати, що це у нас там британський штам, чи нігерійський, чи якийсь каліфорнійський, чи ще якийсь. Але по відгукам колег з Європи, дійсно, після появи так званого британського штаму суттєво побільшало захворювань молодого віку, летальних випадків у молодих пацієнтів. І суттєво побільшало кількість дітей, яких діагностований ковід. Хоча летальні випадки у дітей не характерні. Щодо тестування, наскільки тести завжди показують реальність? Тести ІФА, тести ПЛР. Ми вже всі більш-менш за рік розбираємося в таких складних термінах, так? При якісному заборі і при грамотному проведенні лабораторних досліджень вони показують практично 99% наявність чи відсутність ковідної інфекції. Тобто абсолютно достовірні. Питання вакцинації. Зараз в Україну приїхала вакцина AstraZeneca. Бачимо, що Європа масово вакцинується, Сполучені Штати і всі. Наскільки вакцина допоможе? Тому що є думки про те, що вакцинуватися потрібно нон-стоп, безперервно, і це так схоже, що постійно ми будемо залежати від цієї вакцини. Наскільки вона реально може подіяти чи не може подіяти? Тому що кампанія йде по підтримці вакцини всюди. Українці – це вакциноскептики. Це вже склалося так останні 20-30 років. Да? І ми нічого з цим так зразу зробити не зможемо. Я думаю, що вакцинуватися нам потрібно, тому що іншого варіанту зупинити
перебіг розповсюдження ковіду, на жаль, поки немає. Стосовно того, чи наскільки ефективна вакцина, ну, ми змушені з вами довіряти даним, які кажуть, які заявляють виробники. Тому що іншого немає. Перевірити це на практиці, на жаль, ми поки що не можемо. Да? Навіть в Європі і Сполучених Штатах кампанія вакцинації почалася всього місяць назад. Тому і вони не мають реальних даних по ефективності вакцинування серед населення. Побачимо. Оцінимо ситуацію через 3-6 місяців, і тоді зможемо сказати, що ефективна вакцина, наприклад, там на 70%. Або зустрінемось через рік і побачимо, що сталося. Але все одно, навіть якщо ефективність вакцини 70%, повірте, на жаль, лікарі, які працюють в ковідному відділенні, не виходять так на телебачення і не можуть вам розповісти те, що розповідають нам, колегам. Розкажіть. Коли наш колега, анестезіолог, який там працював в Хусті в ковідному відділенні, розповідає тобі, що привозять йому пацієнтів кожен день. І він робить все, що може зробити. І коли він тобі пояснює, що ти дивишся в очі людині, і ти знаєш, що вона незабаром помре, а ти нічого не можеш, вже нічого ти не можеш зробити. Ти вже підключив її до ШВЛ, ти дав всі медикаменти, які тільки ти можеш дати. У них всередині, в душі, наростає просто якийсь каскад болю, фрустрації, розчарування, вигорання. І дуже, дуже розчаровує, що ще досі є люди, які кажуть, що цього всього немає. Я би їм радив проводити періодичні екскурсії в ці відділення і дивитися на цих людей, які помирають. І не просто помирають, бо помер та й помер, знаєте, помер. А коли ця людина помирає в муках, помирає задихаючись, помирає з сатурацією 50, тобто це повна катастрофа. Це дуже, дуже морально важко переносити лікарям, сестрам, санітаркам, які працюють з такими пацієнтами. Я навіть не уявляю собі, як вони досі ще працюють. Бо багато колег кажуть, що нам не треба ваші доплати, нам не треба ваші зарплати, лиш заберіть мене з цього ада, бо я вже устав накривати пацієнтів простинею, тому що це неможливо. Ми всі живі люди, і лікарі, що би там не думали певний відсоток пацієнтів, що це якісь такі бездушні створіння, які там приходять на роботу просто так, що умер та умер. Ні. Кожен лікар і переживає це вкрай важко, коли помирає пацієнт. Особливо, коли ти біля нього знаходишся добу, і ти бачиш, що ти нічим йому не можеш допомогти, і він просто гасне. Це передати це просто словами неможливо. Тому я закликаю всіх краян берегтися, наскільки це можливо. Зберігати масочний режим, наскільки це можливо. Максимально, де тільки можете. Я розумію, що всі ці заклики вже за рік, вони вже всі приїлися, і багато людей, які будуть дивитися цю програму, будуть казати, да, пішов ти своїми закликами, я не хочу. Але іншого варіанту у нас немає. Тому що якщо ми це не зупинимо зараз, то я не знаю, що робити. Тому що лікарні вже, як подається офіційна статистика Департаменту охорони здоров'я, вони вже майже заповнені. Інтенсивні терапії деякі заповнені на 100%. І класти важких хворих вже просто фізично нікуди. Тому, крім свідомості наших громадян, на жаль, нам вже опиратися скоро не буде. Як зупинити? Крім масок, дезінфекції? Я думаю, що
тільки такими протиепідемічними заходами і масовою вакцинацією. Навіть, можливо, не такою ефективною вакциною, як нам би хотілося. Або ця вакцина, наприклад, там уже, як уже заявляють виробники, що буде потрібно постійна ревакцинація там кожні рік чи кожні півтори року. Але іншого шляху, як зупинити цей кошмар, у нас просто немає. Дякую вам. Дякую жаль, вам. Наш час швидко вичерпався. Бережіть себе, в першу чергу. І ви себе. Що ж, такі не надто радісні нотки, на жаль, на завершення програми, але будьмо свідомими і дотримуємося всіх рекомендацій, які нам кажуть лікарі. Це була програма «Громадський контроль», гість програми Павло Лукач, кандидат медичних наук.